Привіт. Мене звати Таліс. І знаєш... Мені нагадую, Бернарде, подобаюся я тобі чи ні? Я не Мона Ліза, щоб бути до вподоби кожного. Але я знаю, як зберегти твої гроші на страхуванні. Стопи, дефірічне. Ну, ти примхливий, як моя шерсть у непогоду. Тоді тримай ще. Страхування має бути зручним. І де ж таке щастя взяти, думаєш ти? Один клік,